Хмельничани продовжують скаржитися на бездіяльність ЖЕКів. Роками, кажуть, справно платять комунальникам, але за що – не знають. Це будинок на вулиці Подільській, 78. Він у самому центрі Хмельницького. Але місто зовсім не прикрашає, переконують ці люди. У дворі немає лавок, тротуарами ходити небезпечно. Під ногами ледь прикриті люки, а зі стін облітає плитка. Всі ці проблеми мали би вирішити у ЖЕКу номер 2, але він бездіє, запевняють мешканці будинку. Проблема в тому, що, мабуть, ЖЕК дуже неефективно використовує наші гроші, які ми платимо. А з цього, мабуть, все випливає. Випливає те, що немає хорошого благоустрою. Ну, це зараз ми побачимо далі. Те, що не робиться ремонт в під'їздах своєчасно. Були звернення усні з багатьох приводів, і от навіть підказують, що були письмові, з багатьох приводів, але це виконується дуже важко, не своєчасно і, може, навіть не завжди. Саме так виглядає під'їзд цього будинку. На стінах грибок через те, що тут цілий рік підвищена вологість. Роками, вже, напевно, років з 10, коли сніг чи великий дощ, дах протікає з 10-го чи з технічного до 1-го поверху, ЖЕКу до цього справи немає. І от, знаєте, от так, де не копнутися, немає абсолютно участі ЖЕКу. Востаннє ремонт у цьому під'їзді робили 8 років тому, причому частково і за кошти мешканців. Вони дивуються, чому мають збирати гроші ще й на ремонт, якщо і так щомісяця справно платять у ЖЕК згідно з тарифами. Коли ми робили ремонт в нашому під'їзді, це я добре знаю, ми збирали гроші на краску, у нас було таке указання. І тепер вже пройшло 8 років після нашого ремонту, і ми просимо, що зробіть нам повторний ремонт. В цих двох під'їздах не збирали гроші, вже зробили 2 під'їзди, не зробили. Далі на підвал ми всі збирали, тому що встановлювали лічильник. До лічильника треба і двері, і рішотки, і пісок, і цей там стінку укріпляти, і замки. Ми все збирали, всім будинком гроші. Чому ми повинні навіть на фарбу збирати гроші, а ЖЕК каже, ми вам робочу силу даємо безплатно, а ви тільки на фарбу збить. А хіба ми на фарбу не здаємо? А так виглядає підвал будинку. Через те, що тут живуть безпритульні коти і собаки, у підвалі кишить тарганами та блохами. Приїжджала санстанція, чи як воно зараз називається, зайшли в один підвал, там, де наш тепловий лічильник стоїть, потруїли і сказали, поки не повиводите котів і собак, ми більше в інші підвали не підемо. Яким чином ми маємо повиводити котів чи собак? Але найбільша проблема для мешканців і цього будинку, і сусідніх – це безхатьки. Вони влаштували тут справжній гуртожиток. Жителі багатоповерхівки уже не раз просили, щоб смітник обгородили і поставили решітку із замком, аби позбутися небажаних сусідів. Найбільша проблема – це і безхатьки, які тут просто вже оселилися, гуртожиток зробили, дійсно, гуртожиток для безхатьків, якби вони ще себе пристойно, як то кажуть, поводили. А вони вже просто шкодять і, м'яко кажучи, хуліганять. У ЖЕКу номер 2, який обслуговує цей будинок, про безхатьків чули і знають, каже його директор. І обіцяє, що сміттєвий майданчик доведуть до ладу. Були там питання по бомжах, які знаходяться на майданчику сміттєвому. І що? Значить, ми написали лист на міліцію. Значить, і в подальшому зараз, по закінченню 9 місяців, значить, вересня місяця, будемо просити міську раду, значить, щоб провести облагородження цього майданчика, зробити пандус там і поставити євроконтейнера туди. Більше ніяких звернень від мешканців, переконує директор ЖЕКу, він не отримував. Підвал, каже, у нормальному стані, а те, що люди збирають гроші на ремонт у під'їздах, то їхня власна ініціатива. На четвертий під'їзд збирали мешканці на краску, а перший, другий, третій ми за свої кошти робили. А чому четвертий під'їзд збирали гроші? Ну, вони проявили ініціативу. Там є старша будинку по будинку в цьому під'їзді. Вона проявила ініціативу, сказала, що ми зберемо гроші на краску. Ми не заперечували. Жителі будинку перебільшують щодо своїх проблем, каже директор ЖЕКу. І просить, щоб вони краще вчасно платили за послуги, бо борг по цьому будинку уже перевалив за 26 тисяч гривень. Я розумію так, якби люди заплатили і не були заборговані зовсім по цьому будинку, да, можна якийсь ще це. Ну, коли вони не платять, розумієте, а хочуть 100% добрі послуги отримати, так теж не може бути. Треба вже спочатку. Наверное, як магазин людина йде, то бере, дає гроші, спочатку і купляє товар, понімаєте?
а не потом. А в нас виходить все время наоборот, що люди нам не платять, але хочуть отримувати хороші послуги. Тим часом експерти радять мешканцям будинку створювати ОСББ і самим вирішувати свої проблеми. Люди ніби й не проти об'єднатися, але з 220 власників квартир цього хоче лише половина. Особисто я хотіла би, але з людьми дуже важко. У нас 220 квартир. Половина десь чи більша частина хоче? Ну, по нашому під'їзду, так, да, хочуть половину. Тому що ми так розділилися, по під'їздах у нас по 60 квартир. І ми так розділилися, кожен збирає, ну, там же справочки якісь треба, то да, більше половини хочуть. Ну, я просто бачу, що це єдиний вихід створювати ОСББ. Але річ в тому, що людський фактор, як то кажуть, треба знайти людей, які би хотіли взятися за оцей нещасний розвалений будинок, якому вже 30 років майже, і який так, як слід, не доглядали всі ці 30 років. Щоб створити об'єднання співвласників, мешканцям цього будинку потрібно домовлятися між собою. Головне – це мати бажання, каже керівник громадської організації Рада голів ОСББ Богдан Малінський. Він не вважає, що це стане панацеєю від комунальних проблем, але життя мешканцям багатоповерхівки значно полегшить. Співвласники – це особи, які мають, які володіють нерухомістю, нерухомістю будь-якої, чи то житлова квартира, чи то приміщення може бути нежитлове, в межах житлового будинку. Відповідно, рішення сприймається загальною, ну, усіма співвласниками, тобто не потрібно там вступати, членство не передбачено. Тобто, якщо ви маєте нерухомість будинку, ви вже автоматично являєтесь співвласником ОСББ і співвласником усього будинку і маєте голос ОСББ, маєте обов'язок приймати участь у зборах. Якщо то ви не хочете, відповідно, можете і не, ну, ніхто ж там заставити не буде, але то людина робить уже свідомий вибір. Якщо вона відмовляється, тоді недоречно їй щось вимагати. Да? Якщо вона не хоче приймати участь у вирішенні питань, а вимагати всі вміють вимагати, да. Про те, що треба домовлятися, з власного досвіду знає голова правління ОСББ «Молодіжне 2/3Б». Ця багатоповерхівка має довгу історію. Її будували багато років і навіть називали безнадійною. Коли будинок таки здали в експлуатацію, власники квартир одразу створили ОСББ і не жалкують. Вони повинні організуватися, має бути якийсь кістяк, який організувати, і це все. Тому що це одна людина цього не зробить. Це треба, щоб більшість, хтось щось підказав. Так же само треба, щоб була організація. А той хоче, а той не хоче, а то й моя хата з краю, це не буде. І людям треба, щоб був кістяк, який організувався, і тоді може тоді ОСББ керувати. Збори раз в рік нам зібрали, відчиталися за кошти, за все. Так же само ми кожен місяць вивішуємо витрати коштів. На під'їздах люди всі бачать, все відкрито. Юрій із сім'єю – перші, хто заселився у новобудову. До цього жили у будинку, який обслуговувався ЖЕКом. Різниця, каже, очевидна. ОСББ працює набагато прозоріше, а всі питання вирішують на місці, не оббиваючи ніяких порогів. Ми з дружиною також жили, скажімо, в будинку, який обслуговував наш ЖЕК, але тут є переваги і зразу видно результат і різницю в цьому, що ми являємося вже дійсно власниками даного будинку, одні з власників, скажімо так. І перевага у чому? У тому, що є. Ми знаємо, коли нам позамітати, вибачте за слово, перебирати подвір'я наше, що ми плануємо зробити для наших дітей, для нашого будинку, для наших всіх мешканців. Ми це всі рішаємо самі на місці. Я бачу, куди ці кошти йдуть, і я бачу, що за них можна зробити і куди їх можна правильно розподілити. Бо тому що цими коштами знову ж таки розпоряджаємося ми всі, як мешканці даного будинку, як знову ж таки співвласники цього будинку, і так воно і є. Там, де ми проживали раніше до цього часу, порівняні з ОСББ, ЖЕКи, як не прибиралося в будинках, так і не прибирається. Немає ні прибиральниць, ні двірників. Є, правда, двірник там загрібають, коли вже снігом сильно засипе. Порівняні тут, то зрівняння, от ми приїхали туди до сусідів, то просто не хочеться туди їхати. Що наскільки тут так? Ми знаємо, у нас двірник. Він прийшов, прибрав кожного дня. У нас є двірник, прибиральниця, в під'їздах прибираються. Це, ну, там ми платимо. Ми там, виходить, навіть набагато дорожче, що в нас там немає ліфтів, окремо за сміття платимо. У нас, наприклад, тут, виходить, як на ОСББ квартплата, туди входить і спецкомунтранс, і входить, виходить, і двірник, прибиральниця, бухгалтер, і директор, і санітар.
технік, електрик. Зараз у Хмельницькому створено вже близько 300 ОСББ. Тим, хто з ЖЕКом стосунки не хоче розривати, фахівці радять все одно створювати об'єднання співвласників і обирати той самий ЖЕК своїм управителем. Так буде легше контролювати кошти і впливати на роботу чи бездіяльність житлово-експлуатаційних контор. Головне – це вміти домовлятися і в першу чергу між собою.